З певним подивом зрозумів, що деякі мої глядачі, хто вже роками дивиться мої матеріали, не зовсім розуміють, що таке пропаганда у відеоіграх. Хоча на цю тему ми з вами говорили не раз. Мене дещо здивував вал відео від українських блогерів, які намагалися пояснити, чому не треба грати в певні ігри, а купувати їх і поготів. Але водночас багато хто пояснював, скажімо так, неправильно. А якщо більш точно, опираючись не на важливі факти, чи такі, які мають сенс для геймерів у всьому світі. Тому сьогодні відео не про славнозвісний пердіж російських розробників у формі Atomic Fart. Ні, це локальне явище. Сьогоднішнім відео буду намагатись пояснити вам глобальність пропаганди у відеоіграх на багатьох прикладах, аби більше не було зауважень розряду «ну, там же комунізм в цілому показаний не ідеальним». Are you serious right now, bro? Ще раз уточню для тих, хто, можливо, подивиться цей ролик першим із усіх відео на каналі. Спеціально не поспішав на хайп-трейн, бо зайва згадка гри з боліт під час релізу і старту її продажу, як наслідок підвищення продажів її копій. Думаю, нам таке не потрібно. Те, про що буду розповідати, засновується на базовій психології. Тут не треба бути генієм. Просто знати спеціалізацію і трохи вміти в аналіз і причинно-наслідкові зв'язки. На жаль, для декого це складно, тому вони покладаються на щось більш фактологічне, ігноруючи банальну природу людської психіки і психології. Окей, не будемо затягувати, починаємо. Теза перша. Ігри завжди містять політику. Будь-яка відеогра містить політичну складову, бо відеогра – це не продукт машини конвеєра. Сьогодні абсолютно більшість складових цього виду мистецтва створюють люди. А люди мають політичні вподобання, ідеологічні думки, свій унікальний погляд на життя. Особливо сценаристи. І цей погляд відображається в іграх. Хочете ви цього чи не хочете? Це аксіома. Візьмемо звичайні приклади. Last of Us абсолютно мені не цікава як франшиза. Колись мене попрохали написати есе про цю гру за рекламу каналу. І тоді ж я вперше подивився ігрофільм. І зрозумів, чому ця франшиза так привертає увагу. Гра, особливо її друга частина у своєму наративі, це банально концентрована пропаганда тих цінностей, які зараз існують у США. І це непогано. Бо мені, наприклад, не треба пояснювати, чому люди мають різну сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність. Для мене це база, тому що я професійний психолог. А от для людей, які цього не знали або знаходяться у процесі пошуку відповідей на особистісно-кризові питання, чи тих, хто бореться за права меншин, це крута гра. Вона дає їм меседж: ви не одні. Є ті, хто вас розуміє. Це відчуття спорідненості для людей і робить цю гру шедевром для деяких людей. Ну і слід зазначити, геймплей виглядає непогано. Ще один приклад того, коли мені індиферентна пропаганда як складова гри – Life is Strange. Тому що вона опирається на розповідь про страждання підлітків, їх пошук ідентичності і знаходження власних життєвих принципів через перепони, нерозуміння батьків, насильство, аб'юз тощо. І знову ж таки, мені трохи нудно на це дивитись, якщо чесно, бо їх проблеми меркнуть перед зростанням і дорослішанням у постсовковому суспільстві, де часто не було грошей на їжу чи ліки або одяг, де через бидло та романтизацію уркаганів був дуже популярний культ насильства і права сильного. Це приклади відеоігр, які у своєму наративі буквально виїжджають на пропаганді тих чи інших суспільних цінностей. Вони транслюють вам бачення автора чи авторів як заполітизованих чи ідеологізованих людей. І це бачення цілить саме в конкретну цільову аудиторію з такими ж поглядами, або чи в сіру масу, яка може потенційно перейти у цей спектр політики ідеології, або почати йому симпатизувати. Тут все спирається на звичайну психологію натовпу, а саме гуртування навколо чогось спільного. А мистецтво доволі сильний інструмент споріднення, як клей. Чи погана така пропаганда? Ні,
Просто тому, що вона, по-перше, нікому не шкодить, а по-друге, не суперечить здоровому глузду. ЛГБТ+ завжди існувало і буде існувати у людській цивілізації. Питання тільки у ставленні більшості. Чи мають підлітки різних країн і різних культур проблеми у пубертатному періоді і взагалі у суспільствах? Звісно, мають. І розмови про це можуть допомагати їм менше стресувати і сприймати себе нормально, а не лізти у петлю через цькування, психологічні проблеми. Це все вже перевірено дослідниками сфери психіатрії, психології, педіатрії. Тому таку пропаганду можна назвати позитивною, або в крайньому разі нейтральною, бо вона приносить користь, або інформує про об'єктивну реальність. Але тут ми стикаємося з досить важким питанням. Якщо в грі може домінувати позитивна або нейтральна пропаганда, і ця гра стає своєрідним артхаусом, який, звісно, потім може стати мейнстрімом, як Last of Us, то чи можливо зробити гру з абсолютно негативною пропагандою? Так, звісно. Сьогодні ми згадаємо аж 3 такі. Ба навіть більше, 2 з них створили собі центральне ядро у формі виключно негативної пропаганди, що відповідно вивело їх за межі поняття відеогра. Пропагандистські агітки, які прикидаються мистецтвом. Але не будемо поспішати, усе по черзі. Теза друга. Не все то золото, що блищить. Відеоігри – це беззаперечно мистецтво, бо під час їх створення використовуються прийоми, які також актуальні для інших видів мистецтва. Створення сюжету, як у книгах, створення постановки, як для театральних п'єс чи кіно, створення музики. І нарешті все це обгортається есенцією відеоігр, геймплеєм. Це те, що об'єднує все вище вказане. Наприклад, той же Red Dead Redemption 2. Це буквально ідеальний приклад такої гри. Там усе кричить, що ти не граєш, ти насолоджуєшся витвором мистецтва. А втім, є відеоігри, які не можна назвати мистецтвом, бо вони не мають цих ознак. Наприклад, сесійні шутери. Це вже витвори ремесла. Вони теж можуть бути гарними, але не мають особливої творчої іскри. Насамперед, це продукт. Він може бути якісний або ні, це вже третє питання. Counter-Strike Global Offensive чи друга Dota як еталонні представники. Водночас, якщо яскраву наративну пропаганду несе відеогра першої категорії, тобто та, що більше про мистецтво, зазвичай це бачення автора або команди творців гри. Інколи це поступка видавцеві, який, наприклад, хоче ліпшу оцінку майбутньої гри від прогресивних ЛГБТ+ ігрових журналістів. Це ігри нової BioWare, наприклад, Mass Effect Andromeda. А от в іграх умовної категорії ремесло це переважно намагання розширити аудиторію. Яскравий приклад Overwatch, де персонажів створюють не для поліпшення чи розширення гри, а задля розширення аудиторії, яка буде рада приєднатися, тому що до когорти персонажів включили їх національну меншину. Тобто пропаганда у будь-якому разі – це інструмент, який не містить в собі зло само собою. Це або бачення, або прозаїчне бажання заробити додатковий долар. Але все ж таки навіть це не так вже й погано. Як правило, це питання комерції, виживання і продовження діяльності тієї чи іншої студії, яка виробляє гру. Найгірше, коли квінтесенція продукту – це і є пропаганда, навколо якої обертається все інше. Такі ігри не можна називати іграми. Це пропагандистські агітки, загорнуті в обгортку творчості, псевдовідеоігри. Зараз на прикладі такої гри розглянемо, як створювати контрпропаганду. Перше, що я дізнався про так званий Atomic Heart десь у 2016 році, це те, що автори не мають у планах нічого, окрім як показати, цитую, естетику СРСР у альтернативному всесвіті. Уся їх так звана гра виросла з цієї мети. Люди, які більш-менш знають індустрію відеоігр, зараз прекрасно зрозуміли, до чого я веду. Тепер для тих, хто не дотичний. Це єбаний сюр. Гра не може будуватися лише на ідеї естетики. Ми відкидаємо навіть те, що це естетика кривавого режиму. Це питання дещо на пізніше. Візьмемо нещодавню Scorn,
гру-омаж такому видатному художнику, як Ганс Гігер. Він створив вигляд чужого і хтонічну архітектуру і естетику всесвіту чужих. Ця гра була визнана більшістю критиків і гравців інтерактивним музеєм або візуальним інтерактивним твором, а не відеогрою. Найімовірніше, аналогічна доля спіткала б і Atomic Heart, якби не вроджена звичка росіян красти все, що тільки можна. По суті, весь геймплей цього твору – це буквально крадіжка з інших ігор. Механіка шутеру і плазмідів вкрадена в BioShock. Напіввідкритий світ із спавном ворогів і системою патрулів – будь-яка гра Ubisoft із серії Far Cry, наприклад, третя як канонічна. Боси. Половину буквально вкрадено з міміків Prey, інша частина з Nier Automata. І так усюди, яку детально обговорюють, вкрадено і мінімально адаптовано. І я був дуже здивований, що майже всі, хто казав «не купуйте це», не акцентували саме на цьому. Atomic Heart буквально у всьому вторинний. Візьміть будь-яку гру, яку я назвав вище, вона буде набагато краща, ніж ця халтурка. Купляйте ці ігри. BioShock Infinite, старі частини Far Cry, Prey, Nier Automata, якщо хочете відчути, що таке відеогра з великої літери. А це лише прикидається грою. Воно не має свого клею, який об'єднує інші критерії, тобто немає унікального геймплею. Воно тупо об'єднане вкупу, викрадене мистецтво інших. Чортів Франкенштейн. У нього немає того, що гру робить грою. Так, не всі мультимедійні твори, що називають себе відеоіграми, можуть ними бути. Не все те золото, що блищить. Окей, прибираємо зі списку українців і росіян. Але чому ж тоді закордонні геймери купували цю гру? Тому що ті ігри, які назвав вище, або старі, або складні для сприйняття підлітків. Там порушуються питання, наприклад, батьківства, або глибокої емпатії, чи вимирання людської раси. Екзистенційні питання дорослої людини для саморефлексії. А що може популяризувати гру серед психологічно незрілих індивідів або взагалі підлітків? Правильно, сексуалізація. Тут цього достатньо. Маркетологи цього лайна прекрасно розуміли, хто буде в це грати. Пам'ятаєте про те, що секс може продати майже все. Якщо ти не можеш знайти собі партнерку, у тебе нема розуміння відповідальності, ще й не заробляєш, ти як голодний вовк будеш кидатися на мультимедійні продукти, де можна отримати той самий секс. Агресивне нав'язування жіночоподібних роботів та обіцянка багатогодинних катсцен інтимного характеру з ними. Про це, звісно, набрехали, судячи з того, що бачив на ютубі. Продало гру підліткам на заході у комбінації з пропагандистськими казочками. Про величний СРСР, де не потрібно багато працювати і відповідати за себе. Усе вирішить партія. Ідеальне комбо бажань інфантильного підлітка, секс і безвідповідальність. Тобто, якщо і робити антипіар серед закордонних гравців, слід вказувати на те, що такий несмак будуть купувати лише insecure incel, тобто невпевнені в собі незаймані хлопчики і чоловіки. Водночас залишається питання про інші критерії, такі як візуал, сюжет і музика. Можливо, ваші опоненти будуть наголошувати саме на цьому у своєму намаганні поїсти пропагандистського лайна. Теза третя. Якщо не форма, то зміст? Щоб розкрити цю тезу, мені потрібно згадати щось хоча б трохи схоже на предмет обговорення. Якщо брати умовно російську гру з нещодавніх, яка мала хоч якийсь успіх, на думку спадає Pathfinder Wrath of the Righteous. І так, знаю про саркастичні коменти в плані «Ахха-ха, ти ж її проходив і рекомендував як гарну рольову гру, а зараз, напевно, будеш перевзуватися». Ні, це гарна гра, без іронії і сарказму. Порвав вам шаблон? Зараз ще раз порву. Це не російська гра з погляду мистецтва, і якби ви мене слухали уважно, у вас би такого питання не було. Pathfinder – це буквально гра за ліцензією настільної гри компанії із США Paizo Inc. Юридична адреса Редмонд, Вашингтон. А сама сюжетна кампанія гри повністю створена на базі настільного офіційного гайду тієї ж фірми. Тобто, росіяни тут наймити, які просто адаптували вже існуючу історію під відеоігровий формат. І є велика ймовірність того, що більшу частину грошей з продажів отримали Paizo.
Тому розробники комп'ютерної версії і збирають на свою наступну гру з кікстартеру, бо коштів не вистачило. Але все одно закликаю вас не купувати будь-яку гру, яка теоретично має російське коріння. От коли РФ втратить цілісність, маєте моральне право. Зараз ні. Так от, про саму гру. Вона досить гарна саме через те, що настільна гра, тобто перше джерело, було орієнтовано на цільову аудиторію США та ЄС. Там є багато позитивної пропаганди, як от необхідність адекватного ставлення до психотравм і травмованих людей. Те, що війна – це жах, особливо якщо твій супротивник – безпринципна мерзота, у тому всесвіті це демони. Те, як війна впливає на психіку цивільного населення. Те, що необхідно сприймати індивідуальність, сприймати людей такими, якими вони є. Тобто це не схоже на наративи, ви самі знаєте кого. Створення такої гри розробниками з РФ уявити дуже важко. Перелічені пропагандистські наративи характерні якраз для розробників з ЄС і США. Оце все індивідуальність важлива. Кожен сам ідентифікує себе, не засуджуй інших. Війна – це жах. Думаю, Пайзу дуже сильно били росіян по руках за можливі не такі однозначні інтерпретації настільної гри. Завдяки тому, що саме перше джерело дуже продумане і гарне, адаптація теж вийшла хороша, з унікальним, трохи душним, але все-таки цікавим геймплеєм. Музика, сюжет, постановка – усе на своєму місці. Кажу ще раз, завдяки американському першоджерелу. Щоб запороти адаптацію, треба бути зовсім нікчемами. Тому, власне, росіяни, які зараз «Оу май!» вже кіпріоти, подужали і вийшла гарна рольова відеогра. Форма і зміст збалансовані. І навіть те, що овелкети, розробники адаптації, зараз перевзулись і видають себе за кіпріотів, на мою думку, також благо. Тому що всі вихідці з РФ мають боятись сказати, що вони Russian. Це слово має стати максимально токсичним, або вони приховували його щосили. Саме так ми розвалимо їх імперію. Коли жителі імперії, хоч і колишні, будуть відмовлятись визнавати себе частиною імперії. Але ближче до суті. Що в нас по Atomic? Тут треш. Ми вже згадували, що в мізках розробників все оберталось навколо візуалу і в лапках легендарної естетики СРСР. Тому сюжет і музику тут прикручували так само, як і геймплей. З музикою вирішили особливо не заморочуватись, тому велика частина це просто старе радянське музло. Ремарка. У ролику не буду показувати відеоряд, якщо хочете, йдіть до західних ютуберів, не дивіться у росіян. Усе, про що буду розповідати, є буквально на початку гри. Ні, я не купував це лейно. І не буду, і вам наполегливо не раджу. До того ж, воно передає дані ФСБ, що було вказано в угоді з користувачем. Зараз це приховано. Усе, про що йдеться, можна знайти у відкритому доступі. Тож поїхали. Велика частина музики у псевдогрі – це ремікси пісень виконавців і ансамблів СРСР. Якщо згадати те, що деякі радянські виконавці полюбляли, скажімо так, надмірно надихнутись піснями західних артистів, ситуація стає комічною. Не вірите? Напишіть в Google, як крали музику в СРСР. Окей, музика частково радянська, що з візуалом. Почнемо здалеку. Є таке неофіційне відеоігрове правило під назвою «Утримання уваги протягом 2 годин». Воно з'явилося після зльоту популярності сервісу Steam. Правило полягає у тому, що ти можеш повернути кошти за гру, якщо ти не пограв більше 2 годин. Тобто спробував, не сподобалось – рефанд, тобто повернення коштів. Але хитрі і не дуже чесні розробники почали робити перші 2 години відеоігор затягнутими або більш якісними, аніж інші частини гри. Такий собі обман гравця, щоб він не встиг повернути кошти. Використання цього прийому, коли решта гри не відповідає першим 2 годинам, вважається дуже гнилим підходом. Ну, ви ж уже здогадалися, так? Старт гри зосереджений на тому, щоб утримати увагу гравця візуалом протягом цих 2 годин. Ну, аби не можна було зробити рефанд. Наприклад, там є ліфт, на якому потрібно підніматись декілька хвилин, а потім також декілька хвилин спускатися. Притому нічого не відбувається.
Гравець просто чекає. Зрозуміло, що вся гра дуже тисне на ностальгуючих за СРСР та інших людей, що прославляють тюрму народів. Наприклад, проживши все життя десь на заході у відносній ситості. Багато оглядів, особливо з західних адекватних каналів, опираються на невідповідність якості першого 2-3 годинного відрізка і всієї гри в цілому, особливо візуально. Воно наче складено з різних частин, які швиденько пришивали одна до одної. І так, це зі свого боку знищує навіть ту саму ціль, яку так сильно плекали розробники ще на анонсі. Тобто показати СРСР у сеттингу альтернативного минулого. Вийшло гівно у яскравій обгорці перших 2 годин. Втім, можу визнати, саме ці 2 перші години і продали гру багатьом закордонним гравцям. Їх ставка на наївність зіграла. Окей, візуал лажа, що з сюжетом? Я не знаю, як вам це сказати. Можна, напевно, здогадатися. Так, знову він, пан Плагіат. Мало було вкрасти з BioShock Infinite основний геймплей. Основний сюжет з напарником також поцупили та, так би мовити, адаптували. Про лиходія вченого, який хоче перетворити всіх людей на роботів. Де ж я це бачив? Усюди, починаючи з кіберлюдей у Докторі Хто ще старих сезонів, так, чорно-білих, продовжуючи кожним епізодом Стартреку, де є борги, закінчуючи Binary Domain. Це вже такий штамп, майже як амнезія протагоніста гри. Що, серйозно? Та ні, такого не може бути. Проте так, амнезія у протагоніста гри теж є. Окей. Тоді основні тези сюжету. Що ж цінного, розумного, вічного це може показати гравцю? Все? Ні, а якщо серйозно, я подивився сюжет на Ютабі і зараз все переповім. Тож те, що у грі видається за істину через Нібіру прости місцевий лор. Перше, тільки через комунізм можна досягти небачених результатів у науковій сфері. Окей, Чорнобиль, тебе не було, а перший айфон придумав ще в СРСР товариш Джобс. Друге, акцент на добровільній об'єднаності, відсутності національностей глобально людей і локально вчених. Мір, дружба, жвачка. Зрозумів, Корольов, тебе ніхто не катував і не піддавав тортурам, як і товариша Джобса. Це все вигадки Госдепа США. Третє. Увесь світ хоче жити так, як живуть у СРСР. Я навіть коментувати не буду. Четверте. Нацизм перемогли винятково радянські сили. Усіх інших викусила біологічна зброя Гітлера. І це за перші 2 години. Ті важливі 2 години, про які вже згадував. Чи треба продовжувати? Принаймні зрозуміло, чому росіянці кажуть, що це не пропаганда. Їм з телевізора ще й не таке кажуть. Висновок щодо сюжету. Він, звичайно, дно, але серйозно, вам вже не пофіг. Уся ця гра – повний плагіат, вторинна, наповнена радянською пропагандою. Нагадую, Росія позиціонує себе як спадкоємець СРСР. Ким потрібно бути, щоб це не розуміти? Оу, а це запитання веде нас до 4-ї тези. Теза 4. Своє не пахне. Відповідь на запитання росіянином. Щоб із задоволенням їсти лайно на кшталт Atomic Heart, треба бути росіянином. Ви думаєте, чому я вище навів тези того, чому гра об'єктивно і суб'єктивно лайно? Аби розповісти вам, як саме цей шмат пропагандистського ремесла продають звичайні росіяни. Не видавець, не розробники, не реклама. Більшою мірою відеогру продають російські гравці. Є в нас людей така психологічна особливість, як наслідування. Коли ми бачимо, як інша людина щось робить і це дає позитивний результат, задоволення або щось інше, те, що ми хочемо, ми можемо почати копіювати те, що до цього призводить, сподіваючись на той самий результат. Так ми вчимося, особливо в ранньому віці. Діти копіюють батьків і інших дорослих людей. Це нормально. Є абсолютно нормальний спосіб навчання, адаптації, розвитку та виживання. Проблема в тому, що цього дуже важко позбавитися.
Наслідування в лапках переслідує нас усе життя. Іноді ми підсвідомо використовуємо його навіть коли вже виросли і стали справжньою частиною суспільства. Це може бути погано, тому що внаслідок цифрової революції соціальна комунікація у нас як виду стала дуже розгалуджена. І тепер ми можемо наслідувати навіть тих людей, які нам зовсім не підходять для цього. Наприклад, через дуже велику різницю у культурному аспекті. Візьмемо як приклад Іран. Блогер звідти каже, цитую, «Треба бити свою жінку хоча б кілька разів на місяць, щоб вона тебе поважала». І ні, Павло, який це дивиться, не піде одразу бити свою дружину, але в його голові з'явиться думка: ага, значить всі так роблять, і дружини їх поважають, а моя на мені їздить без сідла, несправедливо. І ось, через місяць, під час випадкової сварки, він вдарить дружину та подасть до суду, і Петро поїде на зону на кілька років, чи отримає умовне. Ну, ви зрозуміли. Але приклад, звісно, надзвичайно спрощений. А тепер ближче до реальності. Росіян дуже багато, десь 140 мільйонів у світі, багато з них емігранти. Велика Россия, а жить негде, вот и скитаются русские по миру, ищут где пожить. І у багатьох така ностальгія за СРСР, за берізками, за вокально-інструментальними ансамблями, які співали «Трава удома», що вони кидаються на шмат пропаганди Atomic Heart і починають їсти його з таким апетитом, що всі навколо вахуї. Але ж у нас століття толерантності. Не можна просто спитати, чому ти жреш лайно. Це не цивілізовано, тому питають обережно. Тобі дійсно смачно? І фанат берізок, не перестаючи жувати, активно киває і насолоджується. Подивились на це за кордоном, подумали і вирішили. А можливо, дійсно смачно? От вам і весь секрет успіху, незважаючи на підлітків, інфантилів, про яких казав вище. Для цього матеріалу я передивився декілька оглядів Atomic Heart з різних країн, здебільшого англомовних. Знаєте, що їх об'єднує? Невпевненість у голосі автора, коли він щось хвалить у грі. Реально. Послухайте, якщо знаєте англійську. Коли вони критикують фарт, чутно, що це їх власна думка, бо є впевненість в озвучених тезах. А от коли йдеться про типу гарні сторони тайтлу, тут майже як один. Вони наче замислюються. Точно ніхто мені не скаже, що я рекомендую лайно. Росіяни ж його так активно їдять. Не може бути воно несмачним. Треба сказати щось хороше, бо подумають, що я дивний і захейтять. І це ж не вперше. Псевдогра Syrian Warfare, копія нашої української у тилу ворога, глорифікує росіян, які коїли військові злочини на території Сирії. Знаєте, скільки разів росіяни, думаючи, що я з Росії, просили у мене огляд цієї гри? Я вже загубив лік. Бо, повторюю, вони люблять усе під соусом або ностальгії за СРСР, або під соусом величі російської армії. Це невиліковно. Теза 5. Підсумовуємо. Те, що я тут озвучив, це методичка. Я дарую її вам. Користуйтесь на здоров'я. Буду дуже радий, якщо вам вона не знадобиться. Але... This is fine. Так, знаю, що можна було б розказати про інвестиції Газпрому й олігархів РФ у розробку, що там є якісь схеми відкату, що розробники – мутні тіпи, там є пасхалки про геноцид українців, ось цей, що відбувається зараз. І ще багато іншого, що вже розібрали інші блогери. Однак давайте бути чесними. Геймери за кордоном здебільшого плювали на це все з високої такої дзвіниці. Бо переважно геймери, які підпадають під критерії цільової аудиторії російських ігор – ескапісти. Колись робив матеріал про ескапізм як психологічний стан людини. Коротко, у нашому випадку ці люди живуть в іграх. Вони тікають туди від реальності, яка їм не подобається. Тому комунізм для них – це не реальний гулаг, а фентезі-мрія, де не треба багато працювати і мати медичну страховку. Відчувай! І тому всі ці факти про фінансування, якісь політичні теми, деколонізацію – це для них реально складно. А от що діє – це питання.
Навіщо їсти лайно Atomic Heart з рукавицею-дрочілкою, коли є крута Bioshock Infinite з напарницею Елізабет? І так, я знаю про родинні зв'язки, не спойлеріть іншим, нехай це буде сюрприз. Тож ми доходимо до фіналу. Фактично все, що розповів, можна легко перекинути на майбутнє російські псевдовідеоігри, а вони ще будуть. Як правило, індустрія пристосовується до світових реалій десь із запізненням в 2-3 роки. Особливості довгої розробки відеоігр. Ерефії уже можливо не буде, але пропагандистські агітки з наспіх перекрученими механіками будуть виходити, прославляючи СРСР, імперську Росію, так звану глибинну душу московитів і ще багато чого іншого. А коли розділиться РФ, вони будуть штампувати копійчані псевдоігри, тема яких буде «Ах, як хорошо було в РФ!». І наголошувати тут слід саме на тому, що їх сучасні і майбутні ігри – лайно. А більшість тих, які дійсно були гарними, там, як правило, основними творцями були казахи, поляки, українці, балти і ще купа інших. Але кінець кінцем московити все одно будуть казати «отечественная ігра», бо їм треба розмити ідентичність справжніх людей, які здійснювали розробки. Таке завжди було в їх історії. На цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію, з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.